Уважно читаємо речення, відшукуємо змістові і граматичні частини. Верхів'ями дерев сичав вітер. А коли густа темрява оповила ліс, почав сіяти дощ. Хто що? Верхів'ями дерев сичав вітер. Хто що? Вітер? Що робив? Сичав. перша граматична основа. А коли густа темрява оповила ліс. Перша частина перед сполучником А, ми знаємо, за всіма правилами, перед протиставним сполучником А завжди ставиться кома, ми її одразу поставимо. А коли місце, що нас цікавить, збіг сполучників, коли густа темрява оповила ліс, хто що темрява, що зробила, оповела, оповила ліс. Почав сіяти дощ. Ще одна граматична основа дощ. Що зробив? Почав сіяти складений дієслівний присудок. Почав сіяти дощ, відповідно, приєднується третя частина. І ми мусимо її відділити від попередньої. Як саме, яким розділовим знаком міркуємо. Автор описує. В дерев Деревсича вітер, явище природи. А коли густа темрява оповила ліс. Знову-таки, мабуть, це є явище природи. Почав сіяти дощ наступне явище природи, яке згадує автор, тобто спостерігаємо послідовність подій, як при однорідних членах речення в такому випадку використовуємо, звичайно, кому. Повертаємося до сумнівного місця. А коли. А, сполучник сурядності. Коли сполучник підрядності. Зрозуміло, що це і є речення складне з різними видами зв'язку: із сурядним та підрядним. Проблема полягає в тому, чи поставити кому між А, і коли. Спробуємо скористатися попереднім прийомом, розглянутим у прикладі вище. А саме, якщо Ось цю підрядну частину, що починається з традиційного підрядного сполучника коли, коли густа темрява оповила ліс, ось закінчується це підрядне. Якщо можна його вилучити з речення, значить ми повинні поставити тут кому. Якщо ж не можна вилучити цю частину без шкоди для всього великого речення, тоді кома не потрібна. Це один з прийомів. Спробуємо ним скористатися. Читаємо речення без цієї внутрішньої підрядної частини. Верхів'ями дерев сичав вітер, а почав сіяти дощ. Якась невідповідність. Це значить, що вже перший сумнів маємо. Мабуть, кома не потрібна тут. А давайте пригадаємо, як вже коли ми розглядали тему. Складно-підрядне речення з кількома підрядними. Якось я наголошувала, коли приєднується підрядна частина ще за допомогою протиставного сполучника, а це А, але зате, проте, однак, то між цим сполучником і наступним підрядним кома не ставиться. Ми вже про це говорили. І ще одна підказка може бути, якою ми можемо скористатися. Якщо до подальшої частини можна підставити, то, ніби як продовження, то відповідно кома також не потрібна. А саме, верхів'ями дерев сичав вітер, а коли густа темрява оповела ліс, то почав сіяти дощ. Це то досить доречно могло би вписатися перед останньою частиною. А відтак запам'ятаємо, кома в подібному випадку не ставиться через те, що висновок робимо, якщо є протиставний сполучник сурядності, перше. І друге, якщо можна підставити до до наступної частини. А також вже найбільш Затратний, я маю на увазі за часом прийом. Це пробуємо вилучити те речення сумнівне із великого. Під час диктанту, звичайно, це забиратиме найбільше часу. Тому всі три прийоми ви мусите тримати в пам'яті, але скористатися одним з них ви зможете на конкретному прикладі. В даному випадку, кома не потрібна. Розглянемо наступний випадок. В якому між частинами складного речення з різними видами зв'язку кома не потрібна? Читаємо приклад, знаходимо граматичні основи. Приємно, коли позіхає дід і коли дзвонять до вечірні літом. Впізнаємо уривочок із Довженкової зачарованої десни. Приємно. безособова. Частина безособове речення, зрозуміло, що воно є головною по відношенню до підрядного. Приємно, коли позіхає дід. Що приємно? Коли позіхає дід? Традиційно, в такому випадку, між головною частиною і підрядною, ми ставимо кому, коли хто що дід позіхає. І З'являється сполучник сурядності після сполучника підрядності, тому це є речення із підрядним сурядним видами зв'язку. І коли знову сполучник підрядності повторюється такий, як ми вже щойно спостерігали, і коли дзвонять, хто дзвонять? Підмет відсутній, тому що це односкладне, неозначене неозначено особове речення, ви бачите? Дзвонять до вечірні літом. Ще одна підрядна частина. Маємо складне речення, що складається з трьох частин, які приєднуються за допомогою підрядних і сурядного сполучників. Нас цікавить момент. Сполучник. Сурядності і що він сполучає і чи потрібно поставити перед ним кому? Якщо це речення ми зобразимо схематично, стане прозорою картина. Приємно головна частина. Що саме приємно? З'ясовується у наступній підрядній частині. Відповідно, підрядне з'ясувальне позіхає дід. Сполучник ми вносимо, сполучник підрядності в дужки. закриваємо. І... І що ще приємно, питання знову до. Наступної підрядної ставимо від головної частини, а значить між собою дві підрядні частини однорідні, тобто маємо однорідну супідрядність, а це означає, що ці підрядні частини нагадують з собою однорідні члени речення, між якими стоїть сполучник і один єдиний неповторюваний. Відповідно, ми пригадуємо про чи або таї, коми ковтає, якщо Зустрічається один раз. Що між однорідними, що між підрядними частинами, які мають спільну головну частину. Це означає, що кома в подібному випадку не потрібна. Ми правильно не поставили жодного розділового знаку перед І. Розглянемо ще один приклад. Коли він торкався смичком до струни скрипки. Все на світі зникало. І залишалася тільки музика. Шукаємо граматичні основи, звертаємо увагу на засоби зв'язку між частинами. Сполучники обводимо, виділяємо для себе, щоб було чітко помітно сигнал, де починається наступна частина. Коли пізнаємо сполучник підрядності, а значиться підрядна частина, коли хтось що він, що робив, торкався. Смичком до струни скрипки все на світі зникало. Зрозуміло, що підрядна закінчилась, починається головна. Все на світі зникало. Хто що все, що робило, зникало? Все на світі зникало коли? Коли він торкався смичком, значить це головна, яка стояла на другому місці по відношенню до попередньої підрядної. Між головною і підрядною ми зазвичай ставимо кому, безвідносно до того, чи спочатку головна стояла, чи спочатку підрядна, розділили першу і другу частину, все на світі зникало, і сполучник сурядності, і залишалася тільки музика. Залишалася хто що музика за допомогою сурядного зв'язку може приєднуватися лише, знову ж таки, рівноправна, а відтак ще одна головна частина по відношенню до підрядної. Так ми й позначимо, що на цьому місці після сполучника ще починається одне незалежне речення. Залишалася тільки музика, яка закінчується в кінці речення. Виходить так, що маємо дві рівноправні незалежні головні частини і одну підрядну. Схематично картина стане більш прозорою. Починалось речення з підрядної частини, далі приєднується головна, ми їх розділяємо, як зазвичай. Головна закінчується перед сполучником, І друга, рівноправна незалежна, починається після сполучника І, і виявляється, що все на світі зникало, коли, відповідаємо першою підрядною частиною, коли він торкався смичком до струни скрипки. А коли ж залишалася тільки музика? І музика коли залишалася? Знову ж таки, коли він торкався смичком до струни скрипки. Як бачите, цей приклад є зворотнім до попереднього, коли ми мали дві підрядні, що стосувалися одної головної. В даному випадку, ми маємо дві головні. Для яких існує одна спільна підрядна. Ці головні частини між собою з'єднуються за допомогою сурядного сполучника неповторюваного, а значить, вже вони, ці головні частини, нагадують нам однорідні члени речення, між якими один раз зустрівся неповторюваний сполучник сурядності, і в такому випадку ми ніколи коми перед чи або та і не ставимо.